Майже 250 двигунів, 300 бамперів та 500 коробок передач до різноманітних автомобілів вилучили правоохоронці в Ужгороді. Підприємці завозили в Україну товари, нібито для особистих потреб, збирали їх на одному з міських складів, а потім збували по всій країні через інтернет. Жодних податків і митних платежів не сплачували. Поліцейські встановлюють суму заподіяних державі збитків.